Ну що ти там, Вітя? Твориш оце? Я не поняв, хто розтворить? Ти мене в інтернеті паскудиш, ти на мене провокацію робиш цього номера на 95-76-35-22. Я ж зразу поняв, що це твої проділки, Нюх. Да, молодець, що ти зразу поняв. Мені подобалося, як ти поняв. Чувствується закалка в тебе, контрразвідчика. А чого ти не позвониш на 102? А що я маю дзвонити на 102? Ти мені скажеш, ти ж почув розповідь мою, ти ж мене пишеш, повністю ти мене пишеш свого напарнику, який представився майором Семенчуком внутрішньої безпеки. Да. По-перше, внутрішньої безпеки не має начальника тіпу, там є оперативні працівники. Ага. І це ти, блогер крутий, маєш це знати чудово. Ну який я крутий, так я тільки тренуюсь. Ну тренуйся далі. Давай, Юр, провокуй далі. Добро, все, поняв, дійствую. Давай. Даю. Погрози твої теж зафіксовані. Да, правильно. Хочу. Ну-ну. То що, оголошувати тебе, що ти ухилян? Да. Переховуєшся, значить, в ободівці, в вершині ховаєшся? Да. В теплику теж ховаюся. І в Чечільнику. Я вимагав від людини за те, щоб не повідомити про те, що він п'яний за кермом. Так. Да. І в Піщанки ховаюсь теж. Ну, Юр. І в Кодимі. Я ж тебе не зачіпав. Ти сам починаєш ці провокації робити. На що це ти робиш? Мені скучно просто. Тобі скучно? Так. Да. Я розумію, що тобі замовлення є на мене, щоб мене скомпроментували. Так, да, є замовлення. Я це знаю чудово. Ну, і я знаю. Якщо ти написав в Ютубі, що мені платять, перевірте мені рахунки, я готовий надати будь-яку цей, але напиши офіційну бумагу поліції, щоб я міг тебе подати в суд за наклад. Все, іду писати. Іду писати. Даю. Я готовий надати всі свої рахунки без питань. Приходжу з поліцейськими в банк, вони беруть витяги, які тільки хочуть по моїх рахунках, перевіряють всі надходження, всі мої витрати перевіряють. Я цього не боюся. Молодець. На відміну від тебе, вибач мені, ніхто не платить. Я живу на пенсію, мені ще діти допомагають. А от ти якраз за рахунок цих своїх блогерських постів людей розводиш на бабки. Да. Значить, мені самі хвалилися за лужа, коли Барановського ти там робив, що вони тобі не заплатили, ти з ними більше не хочеш мати діла. Це вони мені самі розказували все. Хто вони? Ті заявники, які тебе наймали на Барановського, щоб ти робив провокацію за ту хату в Залужі. Може, ти забувся вже? Але я мовчу, воно мені не треба, понімаєш? То де ж ти мовчиш? Ліпиш Горбатого. Що? Кажу, де ж ти мовчиш? Ти ліпиш Горбатого. Так ти ж мене спровокував сам, ну, в інтернеті. А ти ж должен бути непровоцируємий. Бистер, ловок, і кормити тебе не треба, щоб було. Ти мене тут мати, собака цілу ніч рвався. Значить, ти мене кухатою тут переслідуєш. Да. Ну і як це називається? Це називається переслідування. Переслідування. А людина, яка представилася, майор Семенчук, я зразу зрозумів, що це твої проділки. Ну, понімаєш? Понімаю. Твої людини Семенчук не має внутрішній безпеці, тому що я гарно це знаю систему. Бач, який молодець. А це вже представляння в телефонній розмові людини, яка називається працівник поліції, Семенчук, що я дзвонив на 102, хоча я жодним чином нікуди не дзвонив. Ну це ж твої просто хвора уява. Так. Да. Юр, ти себе нормально почуваєш? Ні. А що случилося? Під програмом, чи обкурився, чи обнюхався? Що сталося? Війна. Війна? Ну то скажи мені, чоловіче, ти 75-го року народження. Да. Розказував, що ти офіцер в запасі збройних сил. То чого ж ти не на фронті? А чого я должен бути на фронті? Ну так ти ж офіцер, я ж не офіцер. Я вже за віком, вибач мені, 67 років, я не можу воювати навіть за стан здоров'я, хоча я просився, щоб мене кудись взяли, хоч чим-небудь. Далі готовий був водієм піти.
Приходь до нас. Що-що? Приходь до нас, ми візьмемо тебе. Юр, та з собою я не хочу ще мати взагалі жодної справи. Бач, який ти. Ти не порядна людина, понімаєш чи ні? Бач, який ти. Ні, так я бачу, який я, тому що я дурницями не займався. Ти мене писав негласно, коли ти провокував серед ночі, я з просоння був. Да. Ти не давав мені сміли ніж спати, значить, то собаки тут ганяв під хати мене, то дзвонив до мене. Ну це ж не серйозно, понімаєш? Чуєш? На вайбері подивився свої переписки, що ти мені писав. Там же час, время вказано. Ну, а знаєш, що краще, собака чи кіт? Да, Юр, я, звісно, в шоці від тебе. Я теж. Я бачу ще твої ролики, як ти поліцейський кошмариш. Ти кашкетом їх дів. Це ти для СБУ, значить, тут людину, склали протокол, що вдарив. Де людина, де машина, де докази. Це просто набір слів, який нічим не підкріплений. Подивись, як ти підходиш до поліцейських в райвідділ, несеш якесь звернення, незрозуміло, значить, на дрони гроші дайте. Ну, по-перше, якщо мають дати гроші, то вони без тебе дадуть. І наскільки я знаю, поліцейські там щомісяця свої зарплати дають якусь копійку. Молодці. Що-що? Молодці вони. Буде. З ким? З тобою не зв'язуватися? Так, да, бажано перестати мене цькувати. Так ти що таки скажи, що краще, кіт чи собака? Ну, на відміну від тебе, я маю і котів, і собак. Для мене що то тварина, що то тварина. Але собака це предана людині. Істота, розумієш? На відміну від тебе, я не бачу преданості ніякої. От ти збрехав, що я до тебе звертався, в Ютубі ти написав, що я до тебе звертався, а виставив іронік про камери поліцейські, які були со мною препоку. Я жодним чином до тебе не звертався, я тебе не просив, я просто зняв, ні жодного коментаря з моєї сторони не було, просто відео, як були встановлені камери, системи спостереження в райвідділу в теплику. Ти вкрав моє відео, вислав під себе і тут же на нас написав, що ми тебе вкрали. Ну, відповідно, з редакціями відреагували, значить, подали на YouTube докази, що це в нас є оригінал записі. Все, на відміну від тебе, у нас він був раніше опублікований. Це відео, я так думаю, в YouTube видалив. Ти потім подзвонив до мене, що ми маємо відізвати, значить, претензії. Ми її відізвали. І ти після того починаєш мене цькувати, кошмарити, після того, як я в Бершині там зачепив твоїх друзей. Ну, та як це називається? Спаті Гройсману. Це називається захист друзей. Ну, Юр, ну так це ж ти сам розумієш, ти написав, що це партія Гройсмана, що я її кошмару, що мені платять. От. А тоді ти пишеш, що я за гроші роблю, перевірити мені ще там. Напиши заяву поліцію, перевірити. Я не вмію писати. Юр, ти дуже гарно це робиш, ти відео знімаєш. То виходить автоматично. Що-що? Я кажу, я не вмію писати. Юра, ти офіцер Красної армії. Якої Красної армії, що ти ліпиш? Я ніколи в Красній армії не був. Ну так ти ж офіцер, ти офіцер. То при чому тут Красна армія? Якої Красної армії? Ну при Союзі була Червона армія. Я не служив при Союзі. У мене наказ 1.09.92 року. Це були військово-повітряні сили України. Почув? Ну, що тебе військово-повітряні сили України? Да. В Україні проходив військову службу. То що ж ти не поновив своїх даних і в обережі, значить, ти сьогодні як ухилянт? Ну, таке провтикав. Не було в мене електрики. А, електрики не було. А чого ж ти не живеш удома? Після того, як тебе в Рошу подали, що в тебе в будинку знайшли зброю, ти сказав, що це військові там тебе жили. Після того ти від колекторів переховуєшся, понабирав по банках кредитів. Ну таке, знаєш, Вітя, молодость завела мене у лихий кут. Я ж тебе не засипаю. Я ж тебе не засипаю. На відміну від тебе, я тебе не трогаю, не колошматю, не паскудю тебе по інтернеті. Бачиш, що ти твориш? Зря. Скільки тобі заплатили за те, щоб ти мене колошматив? $700. $700. $700. Юр, продешевив, повір мені. Согласен, буду требувати доплату. Потребую з них
А скільки треба доплатити? Хоча б ще за дві штуки треба доплатити. Долярів? Ти читав коментарі в Фейсбуці, що зі мною важко домовитись. Я людина одіозна, зі мною тяжко домовитись. А ти, що далі у Фейсбуці вже, значить, твої там ці... Ти бачиш, що робиться? Страшні речі з цим Фейсбуком. Понавидумую цих Фейсбуків. Глупості всі. Глупості всякі. Ну, давай на мене напиши заяву в поліцію, що мені платять, щоб я мав хоча б... Да, дивись, ти сам, дивися, ти сам напиши, а я розпишусь і занесу. Що там треба, пиши. Ні-ні, то в тебе є там майор з УСБ, майор Семенчук. Нерозумна людина, має юридичну освіту, слідчий ГУНП. Ну, він не вміє писати. У нього ручка стерлась. Ручка стерлась? Да. Ну, а представлятися майором поліції, йому не гидко це робити? Ні. Ні? Ні. Юр, а ти знаєш, що за це є кримінальна відповідальність, що дзвонить по телефоні шахрай? Да. Значить, і представляється працівником поліції? Знаю. Знаєш? Знаю. Скажи, там другий, який біля тебе сидить, що якщо він хоче мати неприємності, то повір мені, що я йому організую ці неприємності за те, що він представляється працівником поліції. Хоче неприємності. Аж свербить. Ну, бачиш, це таке діло. То що, мені на 102 дзвонити? Так. Да. То ви ж на 102 мені кажуть, подзвонили від мого імені, зробили заяву, потім відміну заяви мої зробили, що я отой дав. Бачу, що робиться. Ти да. Знаєш, що за мене відповідальність переслідування журналіста? Значить, знаю. За мною журналістом. Далі. Ви мої прослуховуєте телефонні дзвінки. Ви знаєте, що за це є кримінальна відповідальність? Знаємо. І тим не менше ви порушуєте закон? Так. Да. Усвідомлюючи злочинний характер своїх дій. Дій чи навмисно. Отак це звучить. А погрози ти ж ти мені писав, що ти мені носа розіб'єш, що за це там... Все наше, штраф невеликий і так далі, то це як називається? Пиши заяву. Прийде прокурор з собакою, розбереться, як це називається, бо я не в курсі. А прокурор нас вже з собаками ходить? Ну я ще наскільки бачу тепер. Просто дивися, кіт завжди лучше собаки, тому що собаки, тобто, що коти не ходять з мусорами. От така ситуація. Ну-ну. Поняв? Ну-ну. І що далі? Дальше больше, дальше дети помешались на балете. Им не нужен дискорай. Им Плесецкую давай. Юра, я да. Чего да, пишу. Сразу будет нарезочка и будет в Ютубе. Там минут 10. И уже все, поехали. Ну-ну, давай, дальше. Добро. Давай. Даю. Все чи що? Вітя, ну. Вітя, давай ще щось. Все, давай. Вибачення. На следующий дзвонок будуть вибачення. Конець зв'язі. Будь здоров.